Алла Шайда переїхала на Чортківщину разом із донькою та чоловіком з Покровська, що на Донеччині. У жінки тут були родичі. Вони прийняли сім'ю у себе у березні 2023 року. Ми вивозили дітей, ми не збиралися тут лишатися. Чоловік сказав, я вас привезу, день-два відпочину і їду назад. Він казав, що наш дом там, і ми там будемо до останнього. Утім, повертатись у Покровськ було і є занадто небезпечно. Тож сім'я прийняла рішення будувати життя спочатку тут, на Чортківщині. Чоловік диякон, і вже так сталося, що 2 місяці тут, то вирішили, що вже будемо лишатися всі, і він з Донецької єпархії перейшов в Тернопільську єпархію, і так вже ми тут лишилися, і він почав служити в Росохачі, його туди направили. А ось Алла почала активно волонтерити. Вона шила військову форму для українських захисників. І це для неї було щось геть нове. Адже у рідному Покровську жінка працювала продавчиною у м'ясному магазині. У мене немає освіти, нічого, але я хочу, що вмію, давайте буду. Зараз Алла закінчує професійне навчання на кравчиню. Шиття вже навіть приносить жінці прибуток. Її донька Марія навчається у Чортківському педколеджі. За домом, каже, дівчина не сумує, бо знайшла його на Тернопільщині. А ще, розповідає, у нашому краї більше можливостей, ніж на Донеччині. Мені дуже подобаються всі вчителі тут в Чорткові. Вони знаходять Вони дуже цікаво пояснюють предмети, навчання дуже цікаве, дуже цікавий підхід. В моїй школі, наприклад, такого не було. Марію приємно здивувало й те, що у коледжі активно допомагають військовим та переселенцям. Ми провели консультації з тими нашими працівниками, що тут, з нашими студентами, в якій формі це могло би бути. І більшість зійшлося на тому, що настанням зими можливо зробити комфортніше перебування в аспекті одягу. І сім'я Шайдів почала жити з чистого аркуша на новій для себе землі і навіть не сподівалась, що їхнє життя обернеться на краще. Якісніша освіта, робота, можливості. Однак у рідному Покровську у Алли залишились старша донька, а також син, який зараз боронить кордони нашої країни. Попри всі перешкоди, сім'я Шайдів не втрачає надію і переконана, що дім там, де твої люди. І саме близьких за духом людей вона зустріла у нашому краї.